Вже декілька років поспіль в нашій країні росте тенденція до погіршення матеріального становища населення. За межею бідності знаходиться кожна друга людина похилого віку. Пенсії чи будь-які інші державні виплати стоять на місці. Ціни, в свою чергу, такої тенденції не мають. Разом з тим, по кишені населення з великою силою б'ють ціни за комунальні послуги. Щоб не бути винними, державі людям доводиться економити навіть на харчуванні. На владу українці не надіються. Натомість про людей вже декілька років поспіль не забуває Олег Лукашук та його благодійний фонд Святого Володимира. Благодійний фонд Святого Володимира працює з 1998 року, засновником якого є Олег Григорович Лукашук, народний депутат 4-7 скликання. Фонд працює постійно, не тільки під вибори, як дехто висловлюється, а надає допомогу постійно. В основному надається допомога малозабезпеченим верствам населення. Микола Козлов – інвалід війни. Знає про благодійний фонд Святого Володимира та про його засновника не з чужих слів. Переконує, підтримка від Олега Лукашука відчувається постійно. І додає, звернення людей завжди тут знаходять позитивну відповідь. І народ дуже страждає, особливо пожилий возраст. Пенсії мали, заробіток нету, дуже плохо. Але, несмотря на все на це, знаходяться все ж такі люди, от як Олег Григорович Лукашук, оказує велику допомогу, особливо це стосується стариків, старушок, які не можуть себе пропитати. Пенсії дуже мали. Небайдужість та допомога кожному вже більше 10 років є головними принципами в роботі народного депутата України кількох скликань Олега Лукашука. В основному надаються продукти харчування, так як люди більше цього потребують. Це зекономить людям на якісь квартплату на воду, газ чи на ще якісь інші потреби. Люди дуже вдячні. В нас в основному відпускаються тільки по списках, які в нас вже є в базі даних, тому що ми це не перший рік робимо. І всі, хто цього потребує, підходять до нас, ми нікому не відмовляємо. Ця робота проводиться постійно. Пенсіонерка Марія Вільчук також прийшла за допомогою. Жінка переконує, за ті гроші, які надходять від держави, прожити не виходить. Від отриманої пенсії залишається декілька сотень гривень. За них потрібно прожити до наступної, і так з року в рік. У мене пенсія 1200. Я прийшла в аптеку, заплатила комуналі, прийшла додому, у мене 170 гривень залишилося. Як жити? І так само ж діти, з дітей не потребуєш. Бо в кожного є дитина, і все. Я не розумію, що і як думають. Ніхто, ми не захищені зараз, зовсім не захищені. Нас так от пустили самотьоком, йдіть, впали, то лежіть. Ми нікому не потрібні зараз, ні владі, нікому. Підтримка від Олега Лукашука – це не тільки продуктові набори. Допомагає меценат всім, хто звертається. Я зверталася рази три, мабуть. Мене чоловік хворів. В нього рак другої степені. Олег Григорій допоміг. Другий раз зверталася так же само, що сама хворіла. Олег Григорій допоміг. Ніколи він не відмовив. Бутилка олії за 30, кілограм муки, пакет муки 26 гривень, гречка. Це неможливо на нашу пенсію сьогодні забезпечити своє життя на старості. Як кажуть волонтери із фонду Святого Володимира, чималу увагу Олег Лукашук приділяє підтримці воїнам на сході нашої держави. Це і техніка, і засоби гігієни, і продукти харчування. Олег Григорович допомагає сім'ям АТО, також продуктами харчування, і відправляємо продукти харчування в зону АТО, і надає також матеріальну допомогу, кошти, за які купують одяг, взуття, і що потрібно нашим військовим. За індивідуальною допомогою звернувся і Олег. Військовий каже, на позитивну відповідь не довелося довго чекати. Чоловік переконує, зараз люди вже не так підтримують армійців, як рік тому. Але все ж таки є й ті, хто не полишає цієї доброї справи. Мої друзі теж, вони учасники АТО, посоветовали іменно звернутися до нього, тому що на даний момент я нуждався в матеріальній допомозі. І Олег Григорійович допоміг мені. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».